7.15 в ефірі «Факти» про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. Завтра президент України збирає засідання Ради національної безпеки та оборони України. У порядку денному, зокрема, питання поглиблення співпраці з НАТО та звіти щодо виконання попередніх рішень РНБО. У Міністерстві закордонних справ України підготували для РНБО санкційні пропозиції стосовно представників режиму Олександра Лукашенка в Білорусі. Нагадаю, останнім часом РНБО ухвалювала неочікувані рішення. Зокрема, ввела санкції проти телеканалів 112, ZIK і NewsOne, а також щодо голови поліцили ОПЗЖ Віктора Медведчука. Ковід потроху відступає. За минулу добу в Україні додалося 2205 нових випадків. Понад 9 тисяч пацієнтів одужало, але смертність все ж висока. 158 людей не пережили хворобу. Найбільше нових заражень у столиці та Київській області. У решті регіонів статистика позитивніша. На Харківщині фіксують спад інфікувань. Кількість щоденних госпіталізацій зменшилася у 5 разів. Однак і досі щодня помирають до 20 пацієнтів. Якомога швидше вакцинуватися, аби подолати пандемію, закликають медики на Дніпропетровщині. Ситуацію із захворюваністю там називають стабільною. Ще місяць тому лікарні міста були переповнені. Кількість хворих сягала кількох сотень. Нині ж цифри суттєво зменшилися. Сьогодні 35 чоловік знаходиться в наших стінах. К сожалению, ще 6 із них в тяжелішому стані. Оказують допомогу реаніматологи. Но ми бачимо тенденцію поміншення заболіваємості. Західний світ успішно вакцинується і повертається до нормального життя. У Франції уже з середини цього місяця почнуть робити щеплення підліткам і молодим людям віком від 12 до 18 років. Принаймні один укол вакцини вже отримала половина дорослих громадян країни. Тим часом ізраїльські науковці повідомили про своє спостереження щодо вакцини Pfizer. У невеликій кількості щеплених, переважно чоловіків від 16 до 30 років, зафіксували випадки міокардиту – запалення серцевого м'язу. Ситуацію вивчають, а Сполучені Штати впевнено рухаються до поставленої президентом мети – 70% вакцинованих дорослих до 4 липня, коли країна відзначає День Незалежності. Заохочують до вакцинації на всі лади – від безкоштовного пива до безкоштовного догляду за дітьми. Анхойзер-Буш заявив, що з нього пиво 4 липня. Саме так. Зробіть ін'єкцію і отримайте кухоль. Безкоштовне пиво усім, хто святкує незалежність від вірусу. Ми просимо американців допомогти. Залучайте до вакцинації ваших друзів, родичів, сусідів та колег по роботі. В Одесі серед літа справжня осінь. Сюди перемістився холодний циклон. Замість теплого сонця в місті сильний вітер та рясний дощ. Місцеві жителі знову одягнули теплий одяг. Адже з початком літа в Одесі температура повітря 13 градусів. Холод протримається до вихідних. Лише в суботу стовпчик термометра підніметься до 22 градусів. Такий сильний циклон у літній період прийшов до міста вперше за багато років, кажуть містяни. В прошлом году буквально люди в это время, в начале лета уже открывали сезон. Я не пожалела о том, что даже не спрятала осенние вещи, потому что думала, что буду уже сегодня ходить в платьичке и в туфельках, но приходится одевать пальто и осенние ботинки. Американське космічне агентство НАСА оголосило, що вперше за кілька останніх десятиріч відряджає місії на Венеру одразу дві. Одна називається «Давінчі плюс». Її мета – виміряти та дослідити склад атмосфери другої від Сонця планети, щоб зрозуміти, як вона формувалася і чому стала тим, що науковці називають неконтрольованою теплицею. Друга місія «Веритас» досліджуватиме геологію Венери. На кожну витратять приблизно до півмільярда доларів. Обидві запустять у проміжку між 2028 і 2030 роком. Завдяки ним дослідники хочуть дізнатися, як Венера перетворилася на парник з температурою поверхні приблизно 470 градусів, якщо вона великою мірою подібна до Землі.